легенда, що народилася зі снігу. Уявіть собі кінець 70-х років. Світ ралі – це територія заднього приводу, де пілоти борються з кермом, намагаючись втримати машини на гравії. Але в глибоких снігах Фінляндії, під час тестів військового позашляховика Volkswagen Iltis, інженери Audi помітили дещо дивне. Цей незграбний джип з потужністю всього 75 кінських сил легко обходив потужні седани на слизькій дорозі. Саме в цей момент народилася божевільна ідея: а що, якщо поставити повний привід на швидкісний легковий автомобіль? Так з'явився проект під кодовою назвою 262. Інженери працювали майже таємно, адже керівництво не відразу повірило в успіх. Вони взяли кузов від Audi Coupe, додали до нього легендарний 5-циліндровий двигун з турбонаддувом і систему повного приводу, яка згодом отримала коротку назву «Quattro». Це слово італійською означає «чотири», але для фанатів автоспорту воно швидко стало синонімом непереможності. Коли у 1980 році на автосалоні в Женеві представили першу серійну модель, ніхто й не здогадувався, що цей квадратний силует з великими крилами стане іконою. Але справжній виклик чекав попереду – переконати Міжнародну автомобільну федерацію дозволити повний привід у гонках. Більшість конкурентів лише сміялися, вважаючи, що система 4х4 занадто важка і складна для ралі. Як же вони помилялися? Технічне серце та правила виживання. Щоб зрозуміти, чому Audi Quattro стала такою особливою, треба зазирнути під її незграбний, на перший погляд, капот. У 1980 році світ ралі жив за правилами групи 4. Це був суворий технічний регламент, який вимагав від виробників випустити мінімум 400 серійних екземплярів моделі, щоб отримати допуск до змагань. Це означало, що бойовий болід мав бути максимально близьким до того автомобіля, який ви могли купити в автосалоні. Головним скарбом під капотом був легендарний 5-циліндровий двигун об'ємом 2,2 літра. Завдяки системі турбонаддуву від компанії KKK, цей агрегат видавав понад 300 кінських сил у гоночній специфікації. Але головне – це звук. Характерне гарчання 5 циліндрів неможливо сплутати ні з чим іншим. Це був металевий крик, який розривав тишу лісів Фінляндії чи гір Монте-Карло. Проте справжня магія ховалася в системі повного приводу. Інженери використали порожнистий вал у коробці передач, щоб передавати крутний момент на передню та задню осі одночасно. Це дозволило зробити конструкцію компактною та відносно легкою. Поки суперники на задньому приводі безпорадно буксували на старті або вилітали в кювет на мокрому асфальті, Audi буквально вгризалася в покриття всіма 4 колесами. Це була технологічна революція, яка назавжди змінила баланс сил на трасі. Шокова терапія для конкурентів. Коли у 1981 році Audi Quattro вперше виїхала на етапи чемпіонату світу з ралі, суперники ще не розуміли, що їхня епоха закінчилася. Перший серйозний вихід відбувся на легендарному ралі Монте-Карло. Фінський пілот Ганну Мікола випереджав найближчого переслідувача на неймовірні 6 хвилин вже після перших спецділянок. Це було приниження для всіх заводських команд того часу. Хоча через технічну несправність він не зміг фінішувати першим у тій гонці, сигнал був чітким – майбутнє належить повному приводу. Перша історична перемога прийшла вже на наступному етапі в Швеції. Сніг та лід – рідна стихія для системи Quattro. Але справжній фурор викликала перемога жінки-пілота Мішель Мутон на ралі Сан-Ремо в Італії. Вона стала першою жінкою в історії, яка виграла етап чемпіонату світу, довівши, що на цій машині можна перемагати будь-кого і будь-де. Це розірвало шаблони старого консервативного світу автоспорту. У 1982 році компанія з Інгольштадта святкувала тріумф, Audi виборола свій перший титул чемпіона світу в заліку виробників. Це був рік домінування, 7 перемог на етапах чемпіонату. Інженери конкурентів з Лянча, Opel та Ford гарячково почали розробляти власні системи 4х4, але Audi вже була на кілька кроків попереду.
Вони не просто вигравали гонки, вони створювали нову релігію швидкості, де кожна секунда на трасі підтверджувала технічну перевагу німецької інженерії. Еволюція у вогні від А1 до А2. На початку 80-х років правила гри змінилися. Федерація запровадила легендарну групу Бі, яка зняла майже всі обмеження щодо потужності та матеріалів. Але перед цим була перехідна модель, яка стала справжнім еталоном надійності – Audi Quattro A2. Це була вдосконалена версія тієї самої машини групи 4, але з серйозним озвірінням під капотом. Головною зміною став матеріал блоку циліндрів, чавун замінили на алюміній, що дозволило значно полегшити передню частину автомобіля. Це було критично важливо, адже важкий двигун, винесений далеко вперед за передню вісь, створював ефект плуга на поворотах. Інженери також змінили систему охолодження та встановили величезну турбіну, яка дозволила підняти потужність до неймовірних 360 кінських сил. Це був справжній монстр, який розганявся до сотні на гравії менш ніж за 4 секунди. Саме на А2 фінський літаючий пілот Ганну Мікола став чемпіоном світу в особистому заліку у 1983 році. Це був пік ери, коли машини ще виглядали як звичайні дорожні авто, але всередині це були космічні кораблі. Кожна деталь, від посиленої підвіски до спеціальних кевларових панелей кузова, була створена для того, щоб витримувати шалені стрибки та удари об каміння. Машина стала ширшою, отримала агресивні розширювачі арок, які сьогодні ми називаємо стилем вайтбоді. Це був золотий час, коли технології випереджали страх. Мистецтво відродження, створення трибуту. Сьогодні знайти оригінальну гоночну Audi Quattro 80-х років майже неможливо, а ті одиниці, що залишилися в колекціях, коштують мільйони доларів. Саме тому у світі з'явився цілий рух створення так званих трибутів, автомобілів, які є даниною пам'яті легенді. Це не просто копії, це сучасне переосмислення того самого духу групи 4. Майстри беруть за основу серійне купе 80-х років і починають кропітку роботу з перетворення звичайного авто на ралійний болід. Процес створення правильного трибуту починається з кузова. Щоб досягти того самого агресивного вигляду, встановлюються масивні розширювачі колісних арок, які виготовляють з композитних матеріалів або скловолокна. Капот отримує додаткові прорізи для охолодження, а на багажнику з'являється легендарне антикрило. Але найголовніше – це ліврея. Класичні кольори компанії HAB – білий, жовтий та червоний – миттєво повертають нас у золоту еру ралі. Проте сучасні технології дозволяють зробити ці машини навіть кращими за оригінали. Власники часто встановлюють сучасні турбіни, які не мають такої величезної затримки, як старі гоночні системи. Підвізка стає більш енергоємною, а гальма – надійнішими. Це дозволяє власнику не просто тримати машину в гаражі, а виїжджати на трек-дні або аматорські ралі, відчуваючи той самий драйв, який відчував Стіг Бломквіст чи Вальтер Ерль 40 років тому. Це машина часу, яка пахне бензином і паленим щепленням. Кокпіт – територія без компромісів. Коли ви відчиняєте двері справжнього трибуту до моделі 1988 року, ви миттєво потрапляєте в інший світ. Тут немає місця м'якому пластику чи комфортним кріслам з підігрівом. Усе підпорядковано одній меті – швидкості та контролю. Перше, що кидається в очі, це потужний каркас безпеки, зварений з хромомолібденових труб. Він не лише рятує життя пілота при перевороті, а й робить старий кузов неймовірно жорстким, що критично важливо для точного керування на межі фолу. Замість стандартної панелі приладів тут часто встановлюють алюмінієву плиту з розсипом аналогових датчиків від компанії Video. Тиск оливи, температура охолоджувальної рідини та, звісно, величезний манометр тиску турбіни, стрілка якого постійно танцює в червоній зоні. У справжньому ралійному авто немає килимків, лише голий метал під ногами, вкритий спеціальною антиковзною фарбою. Педальний вузол часто переробляють для зручності перемикання передач з перегазовкою, що є обов'язковим навиком для приборкання цього звіра.
Окремо варто згадати кермо, зазвичай це класичне трьохспицеве кермо від Момо або Спарко, обтягнуте замшею, щоб руки не ковзали навіть у найкрутіших шпильках Альпе чи Карпат. Глибокі ковшеподібні сидіння та п'ятиточкові паски безпеки міцно тримають водія, не даючи йому вилетіти з-за керма під час стрибків. У такому салоні кожен звук двигуна, кожен удар камінця по днищу відчувається всім тілом. Це не просто поїздка, це фізична праця, яка приносить неймовірне задоволення кожному фанату справжніх машин. Танці на межі та магія Quattro. Керувати автомобілем Audi Quattro 88-го року – це зовсім не те саме, що їздити на сучасному повному приводі з електронними мізками. Тут немає системи стабілізації чи контролю тяги. Усе залежить від вашої правої ноги та сили рук. Головна особливість цієї машини – її специфічна керованість. Через те, що важкий п'ятициліндровий двигун висить фактично перед передньою віссю, машина спочатку хоче їхати прямо, навіть якщо ви повернули кермо. Це називається недостатнім повертанням. Щоб змусити цей болід правильно зайти в поворот, пілоти 80-х використовували особливу техніку – гальмування лівою ногою. Це дозволяло тримати оберти турбіни високими правою ногою, одночасно затискаючи гальма лівою, щоб змістити вагу вперед і змусити задню вісь трохи зісковзнути. Коли ви опановуєте цей прийом, Quattro перетворюється на слухняний інструмент. Ви буквально закидаєте машину в поворот, а потім тиснете на газ, і система повного приводу витягує вас з будь-якого заносу з шаленим прискоренням. Відчуття від турбоями тут теж особливе. Ви тиснете на педаль, і спочатку нічого не відбувається, лише тихе сичання. Але коли стрілка манометра доходить до робочого тиску, відбувається справжній вибух. Вас прижимає в крісло, а машина починає нестися вперед з люттю пораненого звіра. Це вимагає від водія вміння думати на крок вперед, відкриваючи газ ще до того, як машина вийде напряму. Це і є справжній олдскульний драйв, де помилка може коштувати дуже дорого, а перемога приносить відчуття абсолютної сили над металом. Спадщина 4 кілець – вічна мрія. Сьогодні, через десятиліття після того, як останній болід групи 4 та групи B залишив ралійну трасу, дух Audi Quattro 88-го року живе далі. Це не просто старий автомобіль, це символ епохи, коли інженерна сміливість перемагала обережний маркетинг. Кожен сучасний спортивний автомобіль з повним приводом несе в собі частинку генетичного коду тієї самої першої Quattro. Вона довела всьому світу, що 4 ведучі колеса – це не лише для болота та бездоріжжя, а насамперед для швидкості та безпеки на будь-якому покритті. Для сучасних колекціонерів та ентузіастів володіння таким трибутом – це спосіб доторкнутися до історії, яку неможливо купити в автосалоні. Це машина, яка збирає навколо себе натовпи на будь-якій заправці чи фестивалі швидкості. Люди впізнають ці характерні квадратні форми, цей білий кузов і, звісно, цей неповторний звук 5 циліндрів, який пробирає до кісток. Це звук перемоги, який свого часу змусив замовчати скептиків і назавжди змінив правила гри в автоспорті. Завершуючи нашу історію, варто сказати, Audi Quattro – це нагадування про те, що справжні легенди не вмирають, вони просто стають швидшими в нашій пам'яті. Створення такого автомобіля сьогодні – це найкраща повага тим пілотам та інженерам, які не боялися кинути виклик фізиці. Кожного разу, коли ключ повертається в замку запалювання, а турбіна починає своє характерне свистіння, легенда оживає знову. І поки по дорогах їздять такі машини, золота ера ралі завжди буде з нами.